Студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. З трембітами, скрипками, сопілками та баянами приїхали до Верховної Ради жителі Верховинського району. Під стінами парламенту влаштували музичний мітинг. Усе, аби привернути увагу влади до розподілу районів області. Верховинці кажуть, побоюються, що у разі об'єднання із містом Косів вони втратять свою ідентичність. Ми вимагаємо, щоб враховані були наша специфіка проживання, була врахована наша, якщо ми були збережені при Угорській імперії, при Польській імперії, ми були при Російській імперії, коли нас була закрили, потім люди наші до Косигіна їхали і район знову відновили. І зараз, коли незалежна Україна, йде знищення, по-перше, це є субетнос, гуцульський субетнос, український. За перспективним планом, найвіддаленіший від Івано-Франківська гірський Верховинський район має увійти до складу сусіднього Косівського. Якщо так станеться, це буде порушенням, адже верховинцям треба буде їхати до адміністративного центру понад годину. До того ж, місцеві жителі кажуть, при формуванні нових районів не врахували специфіку гірського краю. Очільник Івано-Франківської облдержадміністрації Віталій Федорів каже, передав усі пропозиції від громад Міністерства регіонального розвитку, аби вони переглянули своє рішення про ліквідацію Верховинського району. Думку щодо того, чому сьогодні жителі Верховинського району вийшли під Верховну Раду, ми запитали у завідувача кафедри політології Прикарпатського національного університету Василя Климончука. Можна розглядати як і політичну акцію, є невдоволення. Можливо, якась політична сила долучилась до даного заходу, щоб продемонструвати невдоволення діє уряду і неспроможності планування. Але ми сьогодні знаємо, що є велика проблема. На сьогоднішній день не затверджений закон про вибори до органу місцевого самоврядування. Він був прийнятий 1 січня. Там є на сьогоднішній день десь до 400 поправок. І одна із особливостей – це зміни до Конституції про районування. На сьогодні день ми не знаємо, чи будуть районні ради, оскільки не прийняті зміни в Конституцію і не відбувся процес районування. Ну і нагадаю, що вчора більше 100 жителів Верховинщини виїхали до Києва на протест. Вони виступають проти ліквідації їхнього району. У Гвозді Надвірнянського району, що на Прикарпатті, відновлюють газопровід. Його зруйнувала стихія 23-24 червня. Без газу залишилось більше тисячі людей у селах Віст та Мирне. У селі повінь розмила берег, а газопровід опинився у руслі річки. Через це газопостачання призупинили. Зараз берег укріплюють, розповів голова управління акціонерного товариства «Івано-Франківськ ГАЗ» Віталій Шульга. За його словами, негода на Прикарпатті пошкодила не один газопровід. Після стихії в області без газу залишилося приблизно 8 тисяч абонентів. Зараз на Прикарпатті повністю без газопостачання залишаються 16 населених пунктів. Це понад 2 тисячі абонентів у Надвірнянському, Коломийському, Рожнятівському, Косівському і Калицькому районах. Усі ремонтні роботи проводять за гроші з резервного фонду обласного бюджету. На це спрямували приблизно 5 мільйонів гривень. Половина ліфтів, а це близько 700 в Івано-Франківську, потребують ремонту чи заміни. Термін їхньої експлуатації завершився. Про це повідомив директор міського департаменту житлово-комунальної політики і благоустрою Михайло Смушак. Наш кореспондент Василь Скрипка поспілкувався із мешканцями будинку, які скаржаться на несправну роботу ліфта у їхньому будинку. Деталі в сюжеті. Цим ліфтом у будинку під номером 30, що на вулиці Євасюка, щодня користується сім'я Ольги Дяченко. Минулого тижня вона разом із чоловіком та собакою їхали із 7-го поверху. Проте, каже, проїхавши декілька секунд, ліфт почало трусити, а згодом він стрімко почав рухатися донизу. Всякі ситуації бувають, всяких понадивлювалася передач. Я вже думала, що все, кінець. Аж тако зігнулася на руку, стрималася і тако просто бачила, що він нервує, він навіть головою так трусанув. Він нервується, кажу, бо собаці передається, не хвилюється, не висказується, тихо. І все, попрощалася з життям, але добре, що світло не виключилося і телефонний зв'язок був. Жінка зателефонувала своїй доньці та сусідці. Вони викликали аварійну службу теплого дому. Донька Наталія Дяченко розповідає, що чекати на ліфтера довелося довго. Загалом батьки провели у ліфті близько години. Пізніше дівчина розповіла про це у Фейсбуці. Каже, що у комунальному підприємстві «Теплий дім» їй повідомили, що ситуація трапилася через перенавантаження, оскільки у ліфті було 3 людини та собака. Проте, каже, це неправда. Ліфтер взагалі він на другому поверсі відкривав, він в шахті на другому поверсі відкривав, а батьки виходили на першому. Як він побачив, я не розумію. 3 людей і, ну, взагалі в нас тут всі сусіди були і бачили, скільки людей виходить. Є свідки, що було, ну, про ніяке перенавантаження не може взагалі йти мова.
За роботу ліфтів у комунальному підприємстві «Теплий дім» відповідає інженер Ростислав Кутович. Він розповідає, що випадок, у який потрапила сім'я Дяченків, нетиповий. Ліфт потрапив на спеціальні уловлювачі. Це спрацювала система безпеки і механізм екстрено загальмував. За словами інженера, є декілька причин, чому так трапилося. Може бути розхитування кабіни, В – це може бути поштовх, і В – це може бути перебільшення швидкості. На даний момент ми не можемо стверджувати про кількість людей, які там були, але можемо стверджувати те, що виходячи з цих чотирьох випадків, це швидше за все був людський фактор. Ростислав Кутович показує документи. Це експертиза державного підприємства «Карпатський експертно-технічний центр Держпраці» стосовно ліфта у будинку на Івусюка, 30. Відповідно до цього документу, експлуатаційний термін цього ліфта продовжили до 2023 року. Стан його задовільний. У тому ж під'їзді проживає і Дарія Павлик. У жінки інвалідність. Вона розповідає, що регулярно зіштовхується із проблемами в цьому ліфті і щомісяця платить за його ремонт. Тиждень він породи поїде, він уже поламався. Більше за ремонт ліфта, тому що в минулому році великі кошти пішли на ліфт, а деякі які видно. Правила користування цим ліфтом, його вантажопідйомність, а також номер аварійної служби вказано лише на одній таблиці. Вона знаходиться на останньому, 9-му поверсі. На інших поверхах будинку такої інформації ми не побачили. Загалом у Івано-Франківську є понад 1400 ліфтів. У половини із них вийшов експлуатаційний термін, каже директор міського департаменту житлово-комунальної політики і благоустрою Михайло Смушак. Усі вони потребують заміни чи капітального ремонту. Проте у міському бюджеті таких грошей немає. Тому терміни експлуатації ліфтів продовжують, проводячи експертизу. Рішення про проведення чи то поточного ремонту, чи то капітального, будь-якого, не тільки ліфта, воно приймається зборами власників. Зрозуміло, що таких грошей люди сьогодні не мають. Тому виходимо з того, що є, а з того, що є, це означає, що ми повинні мінімальними ресурсами, тобто проводити техогляди, проводити експертні обстеження, усувати ті недоліки, які є. Василь Скрипко, Олег Головашкін, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Верховна Рада легалізувала гральний бізнес. Якщо законопроєкт підпише голова парламенту і президент, у готелях можуть з'явитись казино та гральні зали. Проти цього голосували всі фракції, окрім «Слуги народу». За документом, ігрові автомати мають відповідати міжнародним стандартам. Для цього організаторам потрібно отримати ліцензію. Її надаватиме спеціальна комісія, яка буде підпорядковуватись Кабінету міністрів. Саме вона і регулюватиме гральний бізнес. Грати в автомати зможуть тільки ті, кому виповнилось 21 рік. Скільки коштуватиме ліцензія та які будуть умови до готелів, розповів голова парламентського комітету з питань фінансів Данило Гетьманцев. Більше в сюжеті. 3-4-5 зірок готелів, там буде гральний бізнес. В 5 зірках буде казино. Якщо ми говоримо там про казино, то це десь від мільйона доларів ліцензії. Якщо ми говоримо про букмекерство, також мільйон, півтора мільйона. Це нам розповісти, як працює нелегальний зал з гральними автоматами. Сам він обіймав посаду, яку там називали консультант-розповсюджувач. У його обов'язки входило знаходити клієнтів. Каже, половина із них – це люди з алкогольною чи наркотичною залежністю. Він пропонував їм випити і показував, як грати. Людей гра затягувала, і вони приходили знову. Також розповів, що місяця зал заробляв щонайменше півмільйона гривень. В основному це сітки по всій Україні. Ну, як я знаю, в останньому місці моєї роботи насчитувалося близько 500 залів по Україні. Чоловік, попри те, що сам працював на нелегалів, вважає, правильно було, коли їх закрили. Та каже, досі лишаються ті, що працюють нелегально. І це вигідно не лише власникам закладів. Є лучше, коли от позакривали постійно, було не клієнта, що от везде можна поіграти. Во-первых, так і ігроків менше стало. Даже пример простий. У мене був зал, в якому я працював. Коло зала знаходиться все 5 ларьків. Два із них – це аптеки, які продають що угодно. І три з них – ломбарди. Інтересно, чому ж так? Тому що воно все по кругу ці деньги ходять. От одних до других.
Законопроєкт депутата «Слуги народу» Олега Марусяка пропонує заборонити встановлювати ставкомати, гральні термінали в букмекерських пунктах та всі автомати, які працюють під виглядом лотереї. Кошти від легалізації грального бізнесу, за словами автора законопроєкту, йтимуть на культуру, медицину, освіту та спорт. А от законно гральні автомати працювати зможуть у готелях. У залах площею 125-250 квадратних метрів їх має бути від 25 до 50. Законопроєкт пропонує легалізувати і букмекерів. Вони мають право працювати лише в 3-5-зіркових готелях на площі не менш як 50 квадратних метрів. Ставку можна буде зробити і онлайн. Дозволена також миттєва лотерея, тобто із використанням скрич-карти, а не електронно. Влаштувати ж казино за законом можна лише в 5-зіркових готелях. Ліцензію надаватиме спеціальна комісія, підпорядкована Кабінету міністрів. Саме вона регулюватиме гральний бізнес. Гравцю має виповнитися 21 рік. Юрист Сергій Рева каже, легалізація тіньового грального бізнесу може збагатити бюджет країни, але є сумніви щодо прозорості роботи контрольної комісії. Можливо, виникли проблеми з сертифікацією, тому що там в законопроєкті наявна можливість проходити українську сертифікацію і, можливо, якісь корупційні чинники, пов'язані з отриманням там сертифікатів, ліцензій. Експертизу законопроєкту провело Національне агентство із питань запобігання корупції і знайшло там низку корупційних ризиків. Зокрема, корупція, на думку НАЗК, може виникнути через нечітку процедуру внесення плати та отримання ліцензії. Анастасія Синьоговська, Дар'я Кінша, Олена Блізнякова, Нікіта Галка, Валентин Грінберг. Новини на Суспільному. Ну і зараз на цьому слайді ви можете бачити, як за цей законопроєкт проголосували народні депутати із Прикарпаття. Наразі це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. А о 19-й годині із наступним випуском новин вас ознайомить уже моя колега Каріна Борисевич. На все добре.